У Миколаєві вже декілька днів вітряно Гідромоцентр передавав штормове попередження, анонсуючи шквальний вітер з поривами до 25-28 метрів на секунду. Навдивовижу прогноз синоптиків підтвердився, і стихія встигла наробити лиха. Так, на вулиці Театральній, в районі перехрестя з проспектом Миру, на деякий час зупинився рух автомобільного транспорту, завадило йому дерево, що впало на проїжджу частину. Величезна тополя повалена шквальним вітром. На щастя, не зачепила ані людей, ані автомобілі. Аби відновити рух вулицею, довелося залучати до роботи рятувальників. Бензопилою вони розпиляли дерево та прибрали його з дороги.